Це пан Василь, чоловік пекар. Довгий час працював за кордоном. Та у 2019 році повернувся в Україну і відкрив власну справу. З того часу займається підприємницькою діяльністю на території Колочавської громади. Давно. Польща, Чехія. Там якби безкоштовна практика. Пошти. Потихоньку докупляємо. Практично все є. Днями пан Василь офіційно зареєстрував ФОП у місцевому центрі підтримки підприємництва та подав заявку на участь в міжнародному гранті. За кошти планує придбати електричну піч. Бажання треба було, щоб зареєструватися. Допомогли дуже оперативно, як то дуже посприяли тому, допомогли все. І далі продовжують. Надіємося на грант. Так, подавав на грант. Може, того стару печку приберемо. Буде тоді потужність, можна буде збільшити потужність. Всім підприємцям, що прагнуть розвивати власну справу, та тим закарпатцям, що лише починають свій шлях у сфері бізнесу, надають консультативну та професійну допомогу у центрі підтримки підприємництва. Практика в нас така: раз у квартал збирати підприємців, доводити до них основні новації законодавства. Надаємо допомогу у створенні бізнесу, допомагаємо їм через дію. Декілька вже в нас цього року взагалі це досить поширена практика. Вже декілька підприємців зареєструвалося через дію. Ми допомогли їм зробити ключ, вибрати КВЕДи, на що вони орієнтовані, більш орієнтуються. Допомагаємо їм в визначенні видів діяльності, вибору системи оподаткування, оскільки це дуже важливо. Наразі фахівці здійснюють супровід підприємницької діяльності, допомагають громадянам відкрити ФОП, обрати відповідну систему оподаткування та надають можливість брати участь у міжнародних грантових програмах. Доводимо до підприємців діючі програми для бізнесу. Це різні гранти. Дуже популярним так само цього року в нас є власна справа. Недавно зареєстрували підприємця-ветерана, учасника бойових дій, який планує в подальшому по виробництву хліба, який планує в подальшому отримати грант для ветеранів в розмірі 500 тисяч гривень. У Колочавській громаді вже зареєстровано 112 підприємців, що здійснюють свою діяльність у сферах туризму, обслуговування та харчування. Громада представлена в більшості це ФОПами юридичних, таких яких бюджетоутворюючих підприємств. У нас в громаді взагалі дуже мало. Це тільки бюджетні державні підприємства. Підприємництво у нас в більшості представлено, це сфера послуг. Більше це будуть, в принципі, туристичні садиби, зелені садиби, це однозначно у нас популярні в громаді, але так само харчування, торгівля, роздрібна торгівля, це саме більше, декілька є підприємців, які здійснюють перевезення. Для підприємців та їх робітників на базі центру організовують різного роду тренінги та зустрічі з профільними спеціалістами різних галузей, що допомагають ФОПам обрати вектор для розвитку, що в свою чергу збільшить їх прибуток та надходження у бюджет територіальної громади. Організовують зустрічі і для молоді, аби юні хлопці та дівчата мали можливість здобути знання у сфері бізнесу та просування особистісного бренду через соціальні мережі та бізнес-платформи. Це є центр підтримки підприємства. З перших днів відкриття він став дуже таким активним місцем для проведення різних тренінгів, семінарів, для навчання молоді, як вести підприємництво. Зокрема, у нас був проект по соціальному підприємництву, і тут для молоді проходили навчання. У нас був проект по проведенню, про навчання молоді SMM, маркетингу, так само тут проводились навчання. Тобто це місце стало таким осередком, де діти вчаться, де вчаться молодь, вчаться жителі нашої громади, де можуть знайти цікаву інформацію, розвиватися. Також у громаді є чимало інвестиційних об'єктів, зокрема у туристичній галузі, що є привабливими для інвесторів. Наша громада має дуже багато, як кажуть, привабливих об'єктів інвестиційних, зокрема це є це приміщення, завод. Колишній філіал заводу Антонова. Тут є вільні приміщення, які можна здавати в оренду. В громаді є дуже багато є такі ділянки для того, щоб встановити підйомник,
гірськолижний. Є багато в сфері туризму, можна, як кажуть, розвивати цей напрямок. У майбутньому на базі Центру підтримки підприємництва планують створити робочі місця для підприємців, простір для обміну ідей, співпраці та розвитку власної справи та громади загалом.